Ви дивитеся 15-й випуск програми «Запитаю мера». Воно виходить з листопада 2019 року, і це, напевно, один найдемократичніших проєктів на нашому телебаченні. У словичан є питання, ми їх збираємо і задаємо меру. Сьогодні 5 питань і 5 відповідей. Ваше перше питання найбільш тривожне, то, яке обговорюють і в інтернеті, і в особистих розмовах. В Україні зростає кількість хворих на ковід. Практично ми виходимо на цифри осені 2020 року. За кількістю смертей вже встановили кілька нових рекордів. У Славутичі цифри більш помірні, хоча з тривожною наростаючою динамікою. Що робить міська влада, щоб попередити зростання захворювань коронавірусом в Славутичі? І в фіналі відповіді кілька слів про проведення вакцинації у Славутичі. Динаміка дуже негативна. Ми відслідковуємо динаміку, і вона наближається по цифрі активних хворих до тієї, яка була осінню на другу хвилю. В пікі ми мали більше 350 активно хворих. Сьогодні активно хворих майже 250, і ми чекаємо 120 ПЛР-тестів, які здали вчора. Сьогодні чекаємо до кінця дня інформацію по ним, а як показує статистика, це близько 50%. То ми вже перейдемо знову за 300 і будемо близько до пікової цифри осені. Єдине, що ми більш готові до цього. В нас є всі необхідні ліки, в нас є кисень, хоча з киснем сьогодні в Україні вже проблема, тому що його використовують дуже активно, він вкрай потрібний. Ми маємо кисневі концентратори, ми маємо потужний кисневий концентратор, який завдяки фонду підтримки підприємництва, Славутицькому фонду підтримки підприємництва, ми отримали в рамках грантового проєкту. Фонд написав заявочку, подав і виграв цей грант. Цей кисневий концентратор дає нам можливість підключати апарати штучної вентиляції легенів безпосередньо до нього, і ми не залежні від зовнішнього кисню, від завозного кисню. Хоча, зрозуміло, використовуємо і його в тому числі. Вчора отримали ще декілька кисневих концентраторів 10-літрових, це такі індивідуальні для 1-2 осіб, завдяки обласній програмі, це була спільна співпраця з обласною державною адміністрацією, безпосередньо з головою, з Василем Володіним. І Славутич також отримав це обладнання. Тому ми більше готові до ковіду, але, мені здається, і населення більш розслаблене. Те, що було рік назад весною, всі були налякані і всі намагались берегтись набагато більше, ніж зараз. Набагато більше. Зараз люди звикли вже жити з ковідом, втомились від нього, відверто втомились від нього. Але ситуація не дуже гарна. Ми не є ізольованим містом в Україні, ми мігруємо, ми їздимо до Чернігова, ми їздимо до Києва, ми їздимо до інших міст, повертаємось назад. А ви знаєте, що Київ з понеділка виходить в жорсткий локдаун, навіть зупиняється транспорт, вірніше він працює лише для тих, хто є працівниками сфери критичної інфраструктури міста, в тому числі і метро. В тому числі метро, тому що не все там просто і у перевізників виконувати ті функції, які вони зобов'язані з завантаженням на 50%, це є абсолютно економічно невигідним і їм важко. Тому Київ в непростій ситуації, в такій самій ситуації інші міста. У Славутич не є винятком. Так, в нас трошки спокійніше, а якщо брати статистику і в розрахунку на 100 тисяч населення, ми далеко не найгірші, але разом з тим динаміка дуже негативна, і я закликаю всіх славутичан берегти себе, берегти своїх ближніх, розуміти, що від нас в першу чергу залежить, чи впорається наша лікарня, чи впораються наші медичні працівники, чи ні, з цією пандемією і з новою хвилею. А те, що вони фахові, тут є дуже яскравий приклад, не знаю, чи чули про це славутичани. В нас вилікували жіночку, яку відмовились лікувати в Києві, і її онук привіз до Славутича. І коли вона вже покидала нашу лікарню без ковіду, з негативним ПЛР-тестом, всіх запросила до себе на день народження, бо осінню, в жовтні їй буде 100 років. Жіночку сторічну вилікували в Славутичі. В Києві відмовились, в Славутичі вилікували. Тому ми справді фахово готові, ми готові технічно, але все залежить від людей, від того, як ми будемо берегти себе і піклуватись про тих, хто поряд з нами. І про вакцинацію в Славутичі. Перша хвиля вакцинації в Славутичі почалась, вона, по суті, триває, як і в усій країні. Ми маємо на сьогодні майже 350 вакцинованих славутичан. Якщо, знову ж таки, рахувати на 100 тисяч населення, то це трошки більше, ніж по багатьом містам України і суттєво більше, ніж в середньому по Україні. Але зрозуміло, що є проблема і з вакцинами,
їх не в достатній кількості і немає сьогодні такого вибору, який, мабуть, хотіли б громадяни мати. Обираєш будь-яку там 3-5 на вибір, визначаєшся для себе і вакцинуєшся, робиш це щеплення. А з іншого боку, населення дуже негативно ставиться до вакцин. Вони не є перевіреними в часі за декілька років. Розроблялись дуже швидко і тестувались дуже швидко, хоча весь світ сьогодні вакцинується, весь світ проводить щеплення. Немає, бо задають питання, немає сьогодні в комерційному продажу вакцин, в світі немає. Не продають компанії вакцини за кошти комерційні, лише по угодам між країнами, по проектам. І така ситуація, я думаю, буде ще досить довго, поки не пройде основна маса вакцинації. Деякі країни пішли дуже потужними темпами, ну, наприклад, Ізраїль, наскільки мені відомо, взагалі повністю доросле населення провакциноване, і в них жодних обмежень карантинних вже немає. Тому що якщо людина навіть захворіє вакцинованою, то перехворіє вона набагато легше. А ми бачимо, що ця хвиля третя, як її називають, а по суті вона така потужна друга, бо першу ми просто злякалися, вона пройшла повз Україну, те, що було в Європі і в Україні, це просто не можна порівняти. Люди хворіють набагато важче. Ми маємо сьогодні заповненість 37 ліжок в лікарні. Так, ми розширюємо наше ковідне відділення. Ну, 30 ліжок не було ніколи заповнено, сьогодні 37. Це означає, що незважаючи на те, що активних хворих менше, ніж осінню, ті, які потребують медичної допомоги стаціонарної, їх більше. І хвороба протікає набагато складніше, тому варто берегти себе, варто все-таки довіряти медицині і своєчасно звертатись до лікаря, до свого сімейного лікаря, якщо ти приведи Господь, ти себе почуваєш погано, ну і вакцинуватись. Вакцинуватись і довіряти і в цьому контексті також. Але ще раз повторюю, хотілося б, щоб вибір вакцини для людини був. Славутич до вакцинації готовий, технічно готовий, фахівцями готовий. І я думаю, ми з задоволенням підтримаємо ініціативу, якщо виникне така потреба, щоб в вихідні дні вакцинувати людей, це буде доречніше. Хоча зараз Чорнобильська АЕС знаходиться також на простої в локдауні, і при наявності вакцини можна прийти і провакцинуватись в Славутичі, через Дію записатись в чергу. Цей сервіс працює, він справді є дуже зручним, дуже швидким для реєстрації. Ті люди більш молодого покоління, які користуються такими сервісами, просто раджу це зробити, якщо у вас є намір вакцинуватись. А я радив вакцинуватись всім, хто не має таких суттєвих протипоказань щодо цього. У коментарях до минулого випуску «Запитаю мера» було питання. Знову не виділили гроші на інсулін. Чому? Знов вкрали? Ми не виділяємо гроші на інсулін. Це державна програма забезпечення інсулінами інсулінозалежних хворих. Ми єдине, що допомагаємо тим людям, які не отримують інсулін, який їм потрібний, а є перелік інсулінів, які фінансуються з державної програми. Ми компенсуємо різницю вартості між тим, що закладений в державну програму, і то, що купує людина, вона пише відповідну заяву, ми компенсуємо по програмі «Турбота». Програма «Турбота» цілорічна, вона динамічно змінюється після того, як починають кошти використовувати. Сьогодні ці кошти є, тому тут з цим проблем з боку Славутича точно немає, але хочу звернути увагу на такі формулювання. Вкрали? Якщо ви знаєте, що вкрали, в правоохоронні органи. Причому терміново, бо це ваша відповідальність. Якщо ви приховуєте тих, хто вкрав, ви є співучасниками цього процесу. Якщо це ваші здогадки, ну тоді це брехня. Давайте називати речі своїми іменами. Дуже не подобаються такі коментарі, особливо в бік лікарів, яким дуже зараз важко. Тому закликаю, шановні, будьте, будь ласка, взаємовічливими. Ліки є, на інсулін кошти є. Ті, хто не отримує інсулін відповідний, який йому потрібно, ми компенсуємо. 15 квітня офіційно закінчиться опалювальний сезон. Мер Києва пообіцяв, що з 5 квітня почнеться завершення опалювального сезону в столиці. А що пообіцяє зробити мер Славутича? Ми чекаємо закінчення опалювального сезону також в квітні. 5-го ми не бачимо такої перспективи. Ну, все-таки Славутич трошки північніше, ніж Київ, або Київ трошки південніше. По середній добовій температурі, яка повинна бути по нормативу плюс 8 протягом 3 днів підряд, ми не бачимо такої температури до 15 квітня, принаймні точно.
прогноз змінюється періодично, але той, який є на сьогоднішній день, вказує нам, що до 15 квітня ми опалення припиняти не будемо. Ми чекаємо завершення опалювального сезону ще й по причині термінового початку реконструкції нашої димової труби, яку розпочали ще осінню, закупили все обладнання, всі матеріали, і підрядник чекає нашого завершення з опаленням. Зрозуміло, що ми втратимо гарячу воду на цей період, це неможливо її підтримувати без котельні, але я думаю, що не раніше 15 квітня ми будемо думати про завершення опалювального сезону. Хвилювання в інтернеті на заяву керівника АТАС «Ви не купуєте квітки, ми припиняємо рейси на Чернігів». Частина словочан зі стриманим розумінням оцінюють комерційну сторону відповіді, але як монополіст автоперевезник АТАС все ж повинен враховувати і інтереси мешканців Славутича. Перше, АТАС не монополіст. Ну, це точно не монополіст. Ми багато разів з вами спілкувалися на тему не надання послуг належної якості через використання автовокзалу, маршрути, які проходять через Славутич, але не залишаються в Славутичі. Перевізники не заїздять на автовокзал, але вже ми отримали відповідь облдержадміністрації Чернігівської, що вони внесуть зміни в маршрут, і для цього буде використаний автовокзал Славутича. Тому тут є позитив, сподіваюся, найближчим часом це відбудеться. Тому є інші перевізники, вони працюють. Що стосується самого перевізника АТАС чи іншого, зрозуміло, що економіка для них дуже важлива. Я вже згадував про це щодо Києва. Вони зобов'язані перевозити пасажирів в кількості до 50% наявних місць в автобусі. Червона зона, такі обмеження. А зрозуміло, що вартість квитка при цьому ж не змінилася. Тобто 50% ми завантажили автобус, а собівартість інколи навіть більше, ніж ці 50%. Тому треба з порозумінням ставитись до перевізника. Є в нас великий позитив. Ми поновили електричку ранішню на Славутич, і тут є чим перестрахуватись, приїхати до Славутича з Чернігова вранці на роботу набагато зручніше. Також непроста робота була з «Укрзалізницею». Чому непроста? «Укрзалізниця» має абсолютно збиткові приміські маршрути. От як ми кажемо, за перевізника АТАС чи іншого автомобільним транспортом, при 50% наповненості – це збитки для них. То для «Укрзалізниці» будь-які перевезення приміські – це збитки. 12 мільярдів за минулий рік збитків отримала «Укрзалізниця», і лева доля – це саме приміські сполучення і приміські перевезення. Там ще є пільгова частина, яку вони також домовляються з кожним мером, з кожною громадою. Це лише домовленості. Нема зобов'язань, але й немає в них права не перевозити пільговиків. Тому дякую «Укрзалізниці», що пішли на зустріч, і сподіваюся, що це лише перший крок в нашому такому тісному зближенні. Далі чекаю реакції щодо ремонту залізничного вокзалу, хоча б деяких його частин, освітлення переходу, санвузол і все таке інше. І тому є сьогодні альтернатива. Можна їздити. Звичайно, зараз бізнесу дуже непросто, і треба це розуміти, допомагати, і ми на місцевому рівні, в тому числі, намагаємось певні речі впроваджувати для того, щоб позлабити ці речі щодо бізнесу. Щодо перевезень, ну, намагаємось максимально компенсувати їм перевезення пільгових категорій, там у нас є чіткий облік, списки, хто їздив, яке посвідчення, і ми ці речі компенсуємо. Останні роки, в принципі, знаходимо порозуміння. Тому чекаємо завершення локдауну, і тоді буде все набагато простіше. Але ще раз повторю, це залежить від нас. Біля супермаркету «Фора» зростає яма, і хоча дерев'яну огорожу поставили, але, судячи з провалу асфальта, наслідки можуть бути сумними. Туди може провалитись людина або, не дай Бог, машина. Хто несе відповідальність за цю територію – місто або «Фора»? Ні город і ні «Фора». Чому так відповідаю? Тому що є власник будівлі, і це не «Фора». «Фора» всього-навсього орендар. Ми так звикли називати цю будівлю «Фора». Насправді є компанія власна, яка є власником самої будівлі, забудовником, і вони викупили земельну ділянку, в тому числі парковку. Ми дали їм на це згоду, вони заплатили кошти, мені здається, в позаминулому році завершили розрахунки. Тому це їх територія, вони знають про цю проблему, вона, до речі, виникла не вперше. Мабуть, це якість будівництва або ущільнювання при будівництві зовнішніх мереж. І сподіваюся, що найближчим часом вони її ліквідують. Чекали сприятливих погодних умов. Ви бачите, що ми почали ремонти доріг, поточні ремонти, ямковий ремонт вже 3 дні
як триває, погода дозволяє це робити. Сподіваюся, що власники будівлі і ті, хто відповідає за цю територію, найближчим часом, там, за тиждень, завершать всі необхідні речі, щоб відремонтувати і не нести небезпеку для людей, для машин, для дітей. Дитина може попасти в цю ямку, бо вона така ще мала, туди дитина може повністю провалитись. Маємо на контролі це питання і, власне, найближчим часом його ліквідує. Сьогодні ви відповіли на питання, які надійшли на вашу адресу в рамках підготовки до річного звіту за 2020 рік. Дата звіту була перенесена по ковідним причинам. На сьогодні все позаду, і ви сьогодні, можна так сказати, провели репетицію майбутнього звіту. Саме звідси, з цієї студії, ви і проведете звіт наступного тижня. Ваше звернення до словочан напередодні цього відповідального моменту. 7 квітня ми плануємо врешті-решт провести наш онлайн-звіт в інтерактивній формі з дзвіночками, з питаннями в соціальних мережах, будьте активними, задавайте питання ті, які справді турбують славутичан. По суті, життя в місті, по його майбутньому, буде презентація стратегії міста до 2025 року. Сподіваюся, що це теж буде цікаво нашим славутичанам, тому що питання, що далі з містом, воно в повітрі висить в Славутичі, мабуть, з 1995 року, коли було прийнято рішення про дострокову зупинку Чорнобильської АЕС. І от 95-й рік, шановні, вже 26 років минуло, а питання як висіло, так і висить. Хоча ми не гірші інших, і наші стартові позиції і сьогодні набагато кращі, якщо ми подивимось на аналіз Славутича, на його спроможність сьогодні, ми далеко попереду багатьох інших, цим треба просто користуватися, розвиватись далі, а не чекати, що щось трапиться таке, і ми почнемо бути іншими. Підключайтесь 7 квітня, 18:00, ми стартуємо в прямому ефірі з цієї студії, з трансляцією в соціальних мережах на сторінці Славутицької міської ради, на телебаченні Славутицькому. Задавайте свої питання, з задоволенням відповім на всі, навіть найболючіші, а ті, які не встигнемо в прямому ефірі відповісти, ми обов'язково зробимо відео відповіді на кожен блок питань.